Усё, вантажим. Ты чуть не по марте пишу. Это нормально. Серьезный из вашей арбалет замесь аука. Ого. Все, тут аук и два магазина. Будешь бичом. Иду и смотри, аук и засаджусь. Тут за полицейской. Пошла полицейской машины. Все, надеюсь, все силы, мы поехали. А шо вы ходите туда-сюда? Все, все, все на месте, мы поехали. Что-то там Эдик в рыбе просто отходит. Кажу, куда вы там ехать будете? Ну, мы в Лопатино, едем в Выбор. Не, я понимаю. А, Выбор? А, окей. Туда на Выбор бежу. А что с тобой произошло? Ничего знаю. Ничего, я опоздал. Ну, трохи, конечно. Не вистачає погреба з анекдотами. Не вистачає кнопки F1 нажати і заглушити цей мотор. Так, зроби собі тихіше, мені нормально. Я зробив, тихіше зробив. До кінця скрутив. Не знаю, у мене все ок. Я в навушниках, мені все нормально. Я навіть воно так гудичною нафіг. Не знаю, що у вас там таке? Колишні машини, ти думав, що з глушителями були? Да. Где спати? Не хочу. Что это за агрессия, я не понял. Говорит самая агрессивная людина. Не, ну то понятно, что там. Да, ты тут псих. Эдик, ты где? Я бы F4 нажал, если бы можно было. Бежу. Блин, народ. Выбежал из пустошки, добежал до какого-то домика по дороге. Ну, в сторону Выбора бежу. Одинокий зеленый дом. А, знаю, да, там. Там перед мостом, короче. А, все на мосту уже. Там мы знали, что ты бич. Ты что там? Ну, может. Это ты, Адик? Наверное, да. Ты не бачишь, он наш, чи шо? Ты кажешь, наверное. Там бачу, я просто затыкал. Короче, давай, якщо буде кричати, наш він. Він факт показував. Давай його! Я рукою. Зараз буде затраліно. На айру вже здуріло? Ну, щоб всі мрії, як говориться. І все, і більше не будете казати, що давайте на айру. Ти в березі пішов. В березі натупити буде, там хоч тупити не буде. Вас спокійно постріляють, якщо що. Ні, ну взагалі я хотів поїздити по півночі, там подивилися, приїхав до якогось міста, там подивилися. Самі-самі півночі. Ну, якщо хочете Вару, можна Вару. Давайте мені поїхали на сівер туди. В старий яр якийсь. Там є класний кафе з боку. Що там продають? Коноплю. Наркотики. Я вгадав. Що ти вгадав? Котики? Угу. Так хтось там виходить, заходить чи що? Ну да. Хто то? Ну ми просто это, вискочили на... щоб, якщо що, відстріляти. Ясно. Ножки розвели. На залутання. Зараз я свічі провірю. Скоро можна буде. А ні, а ключ буде этот, кривий стартер? Ну, буде якийсь ключ. Типу, писали от в останньому девлозі, що типу, щоб. Можливо, навіть зараз, хоча я сумніваюся, що зараз буде. Типу, ключ і CRM-комплект. А, і викрутка щось там теж. Не знаю, для чого там буде, ну, казали, що нема куди це ремонтувати. Так, отвертка ж є. Ні, ну що неї можна буде ремонтувати, не просто що вона буде. Тоді ми, коротше, поїдемо через кабаніну, якщо не хочете на аеро, ок, поїдемо тоді в той яр. Через кабаніну, Грішину. Все, сідаємо. Закрийте капот. Хто там клупається?
Сейчас. Грузить. Вроде проверили давление. Шо грузить? Нормально все. Эмир, как залагал, у него голова уехала в такую сторону вообще. Едем. Все, все на месте? Да. Просто бачу, никого для мене немає, тому питаю. Шо? Кажи, що тут тільки що за ДНР-овські возгласи у тебе були? Які? Які? Ко-ко-ко! А де ти куди? Де там слава ДНР прокричав. Ко-ко-ко-ко, да. Смотри, у погреба застрял нож в нозі. Хто в мене взагалі-то? Ту, Моргана. То у Міргана. Не вижу. Вон в правій нозі торчить нож. Та я через тебя бачу, я ж наклонився. Та я ж тобі... не нож, це відкритий перелом ноги, у нього кость торчить. Та він робот. Я ж казав, що в мене то носка порвало. Я ж казав, що в мене носка ніж порвало. Пошли. Ща ми тебе полічимо. Да. Легко. У мене навіть є... Ну давай, Дік. Скажи, я скажу. Морфин есть. Сразу обезболим, а потом будем лечить. Себя обезболим. Может наоборот? Ну да, себя, правильно, обезболим и будем его лечить. Хороший вариант, да. О, женщина. Даже две за нами бегут. Що, почекати, так? Забирати собі? Да, давай, зараз побачити положити. Давайте попробуємо її. Так, це моя фішка. Красиво. Вона кудись до когось побігла. Вона хрюкає где-то непонятно. Залізе до нас в кузов і начне бігати. Впала. А, да, сработало. Вона впала, ні, вона зачепила за щось. Біжала, поламала ноги, ползет. Так, за вами красавцами бігала, так? Так. Калікреш. Де? А вон три. Таксі врачей увиділа. Наймала, подивися за ним. Давайте під'їдемо, посмотрим, може там щось є. Де? От это так, блин. Та що там смотреть, господи? Може там є щось інтересне. Ауги викидують, а ви кажете посмотреть. Ну да, ви так все, типу, все маєте, що не маєте, то викидуєте. Я не розумію просто, що вам треба. А що не викидуєте, то маєте. Та просто посмотрите, що там буває. Вдруг там на арбалет болти. Так. Вдруг там танк. Ого-го-го. Боже, там мішки. Смотрите акуратней, там этот, стенка кирпичная. Бачу, я тільки не бачу того лікраша, де він. І куриця десь. Не знаю, Вольдем где-то увидел, сказав. Нам вище, нам видно. Він сказав тільки, щоб поїхали, подивили, що є він там. А, це хелікраш на старому соборі, от же ж этот мерт стоїть. Мішка? Де, не бачу. Мені куди? Ну, к нему поїхали. Так я не бачу його. Лівіє, чуть-чуть лівіє. Хватить отак, сто сильно, може чуть-чуть на сонце треба їхати. А, вже бачу, все вже бачу. На насіна тільки. Правіше. Бачу. Правіше. Сейчас кто-то нас повезет другой, я так понял. Я жрать хочу. Сейчас я тебе это вылезем, я тебе. Ты хера хочешь? О, у меня есть. Вылезь, бы сожру тебя. Це наглость 146% на машине, до Хелика. Да, так надо отъехать, просто чтобы лут под машиной не был. Давайте отъедем где-то метров на 20. Все, давайте, вылазьте, кто хочет. Никуда не хочет, да. До сюда магазин. Это очень нужная вещь в данный момент. MP5 компрессор. Реально, наглість 99-го уровня уже. Подъехали на машине сюда. Сейчас, Эдик, подходи сюда, будем кормиться сейчас по бурику. Давай. Кого кормить? Эдика. А что, ты есть ты хочешь? Что ты будешь? Да. Ты будешь первое, второе? Да. Давай сюденько. Жиденького.
Це реально вже наглість 101-го рівня вже пішла. Під'їхати на машині до Хелікраша. Ще й поїсти перед нею. Ще й питати, будеш перше, друге. А кривашка є, спасибо, забирай. Ооо, Надя, ще бобов. О. Посадись ближе к краю. Понял. После бобов. Сейчас я дам вам. Тільки в кабину не сідай. А тунца будешь кушать? Не-не, все, я уже энергайзер, спасибо. Стало хорошо, убрало, блин. Хангер стал. Вообще наглая банда, приехали на хелик, на машине, без оружия, побегали. Чекаем. Чекай, сейчас карту подаем. Все, все? Да. Это курица. Да, давайте по всей посадочке, по всему полю будем курицу давить. Да, да, курица. Там все время было, как на 3 години идти. Та, ты что, едем знову? Поламаємо їм її ноги, перев'яжемо, поїдемо далі. Ну якось так. Красний крест такий. Епінефріна її пару. Ну так в нас два медика є, два хірурга. Вони тільки там займаються. Я курицю воскрешу легко. Зарядіть її енергії, два епінефріна. Буде з ГМО. О, а если действительно там курице вколоть кровь там свою, она же несовместима, то есть, соответственно, будет анафилактический шок. А как вы ее вколоте, если вы ее зловите, то она же мертва будет. Это концентрированный продукт получится, ты понимаешь? А мы же добиваемся, чтобы без всего этого было. К со шприцом с ней бегаешь. Не, можно хиба что той, на стрелу капать. Ну, бо так ты же ее не вколешь, а на стрелу капнуть. Фекалиями приклеить шприц, да? Куда мы едем с пяточком? Большой-большой секрет. Иди, машина. Десинхрин. Шо хрин? Десинхрин. Только что у меня забор снесли. О, а мы если на заправку заехать, она заправится? Не. Никак, а если выйти с нее там поклацать что-то? Не, ну хочешь подъедем, чтобы вам стало легче, давайте подъезжаем. Все желания. Короче, идите купи там, короче, кава мне возьмите. Эспрессо. Эспрессо, голова, это да. Экспресс. Две ложечки цукру. Две ложечки цукру. И булочку, да? Только мы карты не принимаем. Да. Блин. Ну. Они тут даже деньги не принимают. Один кофе и один булочка. А карты ведь за двойки принимают? Ну. Блин, ну нифига. Кассиру набил лицо. Так, я в бутылочку набрал бензин, да? А якщо водой заправляти? А якщо водой заправляти? Шукаю, да. з правої сторони. Я заправляю. Що, водою? Та ми зараз заглохнем. Водою не треба. Я набрав бутылку бензин. А где ты набрал? Так вот, на цю, на колонку. Use the stand, береш в руки бутылочку и в машину, перефьюр. И что, ты уже заправил, да? Да, да, я уже одну купил. О, я тоже набираю. Ну там 100 литров, как раз он быстренько. Главное, потом не покупать. Да, да, да. И не выпить, да? Ага. А может, оно там лишается капельки, я по ним буду допить. Дринал есть. Ну вот, дринал, возьми. Я заливаю. Галлюцинации будут, чем там попробуем. Афеев филит и кантин, что-то весь газолин. Ну вы там сколько? По литре заливаете, тут я не побачу разницы.
Я уже третью тут лью. Я сейчас буду вторую лить. Целых 3 литра, господа, это успех. А вот если каждый бы по фляжечке скинул, то быстрее было бы. Здесь главное drink L не нажать. Ну я на всякий случай бензина. Возьму этот самый баклажку бензина. Так, если что, то типа писки не ты, да? Ну да, пары. Все, на борту. Сейчас надышимся и будем полетом. Зараз спевать там будут. Сейчас йо-хо-хо и бутылка рома. И бутылка бензина. Баклажка бензина. Не ламай дерево. Ой, ми щось їхали чи що? Посеред дороги. Я думаю, що ми вже зламали, напевно, колесо. Ну, мені шиї зламали від колесу. Хе-хе. Зараз ми тебе вилічимо. Їду посеред дороги. Коли в себе. Доставай клізму, а пенефрін тут не поможе. У мене така піла. А. І скотч. Можна на ходу підстрибувати, так? А що ти хочеш? А, втекти? Ну, погреб вискакував. Правда, ми їхали вверх. Я теж, в принципі, вискакував. А, ну то, а ти, да. Ти на ходу вискакував, та. Я Едік вискакував. Ти вискакував. Саме круто Едік вискакував. І ще було б прикольно, якби ви вискакували, як вона укотилась назад. Я б ржав. А я можу зараз задом поїхати, можеш вискочити. Давай попробуємо. Ти б не ржав, ти б плакав, сам один остався б. Ого, куди ми вже заїхали? А, по яким-то полям, оце. Бідняга, зомбак отстав. А наказать бідолага. Ви його бросили без сухпая, без води, одинокого на дорогі. Ви безчувственные. Так? Я ще кішки прив'язав до борта. Ми врачі такі, без емоцій, без нічого. Тим більше, що з бомжа возьмеш? Коли б у них дітей, я б його вилічив. А то собі прийдеться пеніфрин колоти його лічити, правда? Да, а то він не бритий, не митий, вонючий. Без страховки. Ну, я вже що. Он еще один ходит. Не, анальгин это чересчур круто для них. Ну да. Это местный пьяница, короче, местный джентльмен. Да-да, мы с утра заезжаем. Помолвить. Так они с утра и ищут. Таким вражем, что мы спирт привезли. А, не, я понял, они сами головой бьются об машину и убиваются. Что кто-то хрюкает? Ты ж бачишь, какие похмелье. Дайте я выйду, водичку ему хоть дам. Не надо, не надо, он воняет. Потом с этой пляжки или что-то. Ой, блин. Давайте ему лучше эпинефрина шмякнем парочку. Не, лучше себе. Не, эпинефрин дорога штука. Тебе надо начинать с морфия. Начинать, а догоняться потом уже всем остальным. Да-да-да, ну да, что есть в аптечке. Начать бинтовать. Кстати, у меня это физраствор есть, зараз физраствором вгадимся. И там погребе. Погребе физраствор. Ох, мостик какой. Надо заехать в этот, в больницу, в медсанчасть, набрать там пизырьков и этот, шприцов всяких разных и попробовать там понамешивать тетрациклин с активированным углем, да. Да там відчуття, что вы уже нанюхались от того бензину. Так и я. А у меня есть пляшка с собой, я взял бензин. Не знаю, я смотрел только что это, лицо со шрамом пока хавал. Там Тони Монтана как раз мордяку кокаин пихнул и начал нюхать, например, а то меня передалось, наверное. Жрать, глазами запихиваться, да, под слизистой, внюхивать его. О, мы будем прыгать с краю карты, да? Ну да, так туди. Коллективно, да. Я же специально вас везу. Раз сам вылезет, блин. Ну да. Я убился тогда. А я выжил. Не, ну у нас есть 2 медбрата, если что, они помогут. Можно поехать в карьер, попробовать спрыгнуть с карьера коллективно на этом машине. Все там бензин осталось. Багато бібаку. Так а шо карьер? В карьер.
Що хочете в кар'єр? А що, що в кар'єрі? Ми просто потім не вийдемо. Спригнуть з краю кар'єра. Всі бани. Ну, а на що? А, на машині? Та ми вже... Що застоїться далі на повності такі? Да. Так, то вже ближче біля цього, біля шахти. Колишньої. Ой, ну якщо всі будемо пригати, то я лучше тортика пою. Ой, тортика пюрга поїм. От, кстати, будемо жити потім колись. Десь, якось. Як буде ті окамінна вся херня. О, прикольна, да, будашка. Трактир. Доу. Я вже свій хліб вибрав. Ти туалет вибираєш, то хліб, що то в тебе за такі смаки? Та нормально, спиртяки, пару фанфуриків нажрали спиртяки і спать в хліву. Блін, знак тут 20. Так, я перевищую. Вони вам нафиг зараз какой-то гаїчник виберуть. Обмеження максимальні 20 км. А куди та грунтовка веде, хто знає? Хер його знає. Ну поїхали посмотрим. Там крутий такий просто мостик. Вдоль того... О, пам'ятаєте, а ми їхали через этот газу мостик. Газу в пол, короче. Газу в пол. О, може з моста в воду? А він не поломаний там? Ти виходить, щось виїхати не може навіть. Так надо загнатися. Кажу ж газу в пол. Морган, вилазь, толкай. Я зараз толкну тебе. О, тут пригати можна в воду, клас. Запригай. Хочу. Блін, камні такі класні. Чо, прикольно тут, атмосферненько. Так замовляли же ж в бар завести, то везу в бар. Да, до цих. Алекс, разворачивайся, поехали на. Поехали на этот, на лайк сизм. Куда? Куда едем? Ну туда, там где военная часть. Посмотрим, что ж там сделали вместо подвалов. Так стоям, зараз щось побачим. Между старым яром и красным. Ей, тут шашлично. Та, що, бар вже не канає? Блін, пару метрів не дотягнули до генделика. Ну то Андрія плюйтеся, там, копайте його. Я шашлики. Ви, типа, 100 раз тут бігли, ще так само раз їздили і не знаєте, де ви є, да? Хто не знає, де ви є? Я знаю, де ми є, просто вони хочуть їхати. Я в машині. Я теж. Вони передумали, типа, кінцеву... Кінцевий маршрут змінили. Зараз буде один поворот. Наліво. Вже був наліво. А, наліво було, то направо далі. Я протикав. Ладно, нам перший направо. А хто спереду ще сидить? Ніхто. Ніхто? Сама їде машина. Ніхто не заходив в кабіні їхати. Потому что Алекс две банки бобов уработал. Та нет, то Эдик, он там в ламе сел. Ты же сам Эдика нагодувал. Я каюсь, я бобы ел. А, это передо мной Эдик сидит. Вот он, откуда дух несет. Шо, тут уже, не? Давай, то же, мы же поехали почти. Вон забор снизу. Мені вже задниця болить сидіти.